«Держава в смартфоні» – ініціатива діючої команди президента, яка передбачає надання 90% державних послуг у електронному форматі. Це означає, що не виходячи з дому, ви можете отримати перший паспорт, документи на народження дитини, зареєструватися як платник податків, навіть проголосувати в інтернеті на виборах. Програму планують реалізовувати до 2024 року поетапно. Для порівняння, наразі 60 видів державних послуг уже надаються в електронній формі. Проте 1200 ще вимагають присутності людини. Президент України 29 липня підписав указ номер 558 про деякі заходи щодо поліпшення доступу фізичних та юридичних осіб до електронних послуг, який дасть поштовх до реалізації програми «Держава в смартфоні». Хорошо, це сьогоднішній день. Треба розвиватися. Позитивно, мені дуже подобається, що не потрібно буде куди ходити. Все є в телефоні. Для людей похолобівку це буде тяжко, для молоді це буде прекрасно. У рамках програми «Держава в смартфоні» до кінця 2019 року реалізують проект «Е-малятко». Реєстрація дитини, її місце проживання, громадянство, допомоги при народженні, реєстрація в системі охорони здоров'я, в Державному реєстрі фізичних осіб, платників податків, в демографічному реєстрі тощо. 10 послуг замінять однією. Замість 37 документів буде один. Через свій смартфон чи через комп'ютер отримати цю послугу, не ходячи нікуди, не потрібно вам іти до чиновників у різні структури, ви можете ці послуги отримати або в ЦНАПі, які у нас на даний момент в Україні 700, або через свій смартфон чи комп'ютер. Буде спеціальна програма розроблена, як саме, чи це буде підключено електронний цифровий підпис, чи це буде якась спеціальна програма, яка буде вас ідентифікувати, наразі ще не презентовано. Я думаю, що це буде окрема презентація саме цього сервісу. Наступний крок – ID – це одночасна реєстрація фізичної особи як платника податків під час першого оформлення паспорта громадянина України. У міграційній службі краю програму «Держава в смартфоні» не коментують. Кажуть, поки що ніяких роз'яснень з цього приводу не отримали. Детальніше про проект у підсумковій програмі «7 днів».